Третьокласниця Злата за тиждень навчання чітко запам'ятала. Її третій Б-клас заходить до школи через додатковий вхід. Я заходжу через цей вхід, тому що карантин. Ми бережемо своє здоров'я, щоб не захворіти. Учні перших четвертих класів загальноосвітньої школи номер 14 повністю відокремлені від старшої ланки. В умовах карантину це необхідна міра, говорять педагоги. У навчальному закладі все за встановленими санітарно-епідеміологічними нормами. Дітей перед заняттями зустрічає учитель. На початку робочого дня класний керівник, який приходить у клас до своїх діток, він запитує дітей про їх самопочуття. Якщо є якісь ознаки захворювання, то обов'язково дитинка поміщається в ізолятор, який знаходиться біля кабінету медичного працівника, до того моменту, поки її не прийдуть, не заберуть батьки. Батьки учнів до школи ні ногою. Настанови на навчальний день дають донькам і синам біля воріт закладу. Кожного дня привожу доньку до першого класу. Середину школи не заходжу, щоб предостерегти дітей коронавірусу. От міри безпеки на належному рівні. Температурний скринінг щоранку обов'язковий тільки для педагогів. Кожний ранок до початку уроку кожному працівнику школи вимірюється температурний скринінг і записується у журналі кожен божий день. Дітям не вимірюється температура по наказу. А так кожен день слідкуємо за цим. Учні 5-11 класів дзвоника на перший урок чекають на шкільному подвір'ї. На свіжому повітрі діти без масок. У приміщенні всі без винятку у засобах індивідуального захисту. Я кожну пару міняю маску. На подвір'ї можна без маски, але на уроках потрібно бути в маскі, тому що зараз дуже страшний вірус. Вчителі роблять все, щоб ми не захворіли. У коридорах вологе прибирання після кожної перерви. У навчальних кабінетах відразу після дзвоника. Приміщення постійно провітрюються. Антисептики у кожному класі і біля умивальників. Школа на даний час, в період карантину, повністю забезпечена всіма дезінфікуючими засобами. На кожному вході стоять антисептики, за допомогою яких дітки після кожної перерви обмивляють собі ручки. На коридорі також є антисептики. В умовах карантину у навчальному процесі також відбулися певні зміни. Так, педагогам на сьогодні не вистачає живого спілкування з батьками. З батьками менше спілкуємося, більше в режимі онлайн, це мінус безпосередньо. Але ж підтримуємо ті відносини, які були і до карантину, але ж це вимагає більших зусиль, дійсно, що чи безпосереднє спілкування, чи на відстані. А так, підтримуємо той же режим роботи і графік, як і до карантину. Учні ж кардинальних змін не помічають. Маски також не на заваді. При карантині так особих змін не було. Всі тільки в масках, ото сидять і все. Складно в маски бути? Та ні, тільки тепліше стало. У перший тиждень навчання у загальноосвітній школі номер 14 всі без винятку 535 учнів відвідували уроки. На початок другого тижня нового навчального року ситуація поки що без змін. На даний момент ніяких випадків у нас немає, всі дітки здорові.